Зйомка. Та йой! Всім привіт! Ми сьогодні з вами пошиємо труси бразильяни. Для цих трусів ми вибрали мережево молочного кольору, еластичне і сітку, також еластичну. Отож, давайте починати. Розпочинаємо розкрій деталей. Важливий момент: на лекалах у нас закладений коефіцієнт розтягнення тканини 10%. Деталь переду ми викладаємо із мережева з фістончастим краєм. Деталь у нас ця є одинарною. Деталь ластовиці зовнішню ми викроюємо теж із мережева. Ця деталь одинарна. Задню половинку трусів ми викроїмо із еластичної сітки, деталь подвійна. Тепер розкроїмо внутрішню частину ластовиці. Деталь ця подвійна. Рекомендуємо її розкроювати із котону або з білизняної мікрофібри. Розпочинаємо обробку з верхнього зрізу ластовиці. До деталі мережева. Першою ми прикладаємо деталь ластовиці мережевну і деталь ластовиці із котону. Скріпляємо все акуратненько булавочками і пришиваємо сантиметровим швом. Націкаємо ниточки, вивертаємо, розправляємо. У нас повинен шовчик бути всередині, оброблений двома ластовицями. Даємо оздоблювальну строчку на 0,1. Тепер ми обробляємо задню половинку трусиків, складаємо навпіл і по середньому шву обметуємо. Вивертаємо наші деталі так, щоб шовчик залишався всередині. Приколюємо до нижньої деталі нашого переду і обробляємо шов ластовиці, нижній. Вивертаємо наші трусики, розправляємо. Тепер ми на оверлоці скріплюємо бічні шви. Тепер ми настрочуємо на зрізи ніжок еластичну резинку. Ми її вкладаємо так, щоб фістончастий край дивився на середину трусиків. Настрочуємо за допомогою зигзагу. Злегка натягуємо еластичну тасьму. Те ж саме проводимо і на другій ніжці. Починаємо обробляти верхній зріз. Спочатку по спинці ми прострочуємо резинку. Настрочуємо аналогічно, як ми обробляли зріз для ніг. Спочатку однією строчкою зигзаг. Пришиваємо цю резинку від бічного до бічного шва. Відміряємо, скільки нам потрібно резинки для переду. І закріпляємо її на бічному шві. Підрізаємо сітку, яка виглядає з-під резинки. Обрізаємо всі ниточки.
Тепер огортаємо резинкою вверх і даємо другу строчку. Також зигзагом. Для пришивання резинки попереду ми налаштовуємо наш зигзаг на трьохшаговий і по краю фістона пришиваємо резинку. Обов'язково ставимо закріпки. Закріпки ми можемо також ставити на прямострочній машині або дуже дрібним зигзагом. Підрізаємо всі залишки ниток, резинок, чистимо повністю виріб. От і завершили ми роботу над нашими трусами. Ось такі вони у нас вийшли. Гарна еластична сіточка і мережево. Шийте своє задоволення.